Друзі, вітаю! Сьогодні для любителів гострого поділюсь, які заготовки можна зробити із червоного перця чилі. Для того, щоб надати пікантний смак овочам, м'ясу, рибі, достатньо додавати його навіть дуже невелику кількість. Хіба що ви любите виражену пекучість в стравах, а гостроту можна завжди регулювати самому, як кількістю, так і сортом перця. Є сорти більш гостріші і є менш. А головне, перця червоного не його гострота та пекучість, а його смак, його особливий аромат та користь. Отже, приготую власний соус чилі, пластівці чилі та гостру паприку. Якщо висушити плоди червоного перця до максимально сухого стану, можна приготувати ось такі пластівці червоного перця. Їх приготування найпростіше. Для цього висушуємо плоди червоного перця разом із насінням і перетираю в ступки до ось такої фракції, щоб із м'якоті залишились добре видимі шматочки. Такі чилі-пластівці дуже підходять при додаванні до різних маринадів, особливо при маринуванні риби та м'яса. До риби саме такі пластівці, хто не додавав, спробуйте обов'язково. Це особливо ароматне поєднання. Для цього найкраще підходять м'ясисті крупні плоди. І важливо, щоб плоди повністю дозріли та були соковиті. Перед сушкою зазвичай я їх залишаю, щоб вони стали ось такими трохи в'ялими на 1-2 тижні, щоб вони трохи прив'ялились і зморщились. Це для того, щоб плоди ще більше дозріли та із них максимально випарувалась зайва волога. В минулому році я посадила червоний перець, плоди у нього невеликого були розміру. Ці справа уже сухі у мене. Вони зовсім не підходять для цієї мети, адже якщо їх перемолоти в ступки, буде тільки купа насіння, а його м'якоть тонка та така, як папіросна бумага. Такі сорти краще використовувати для консервації або у свіжому вигляді. Тому, коли будете саджати, сорт має значення. Далі, гостра паприка. Порошок чилі. Я часто її додаю до соусів, заправок, різних приправ, посипаю готові страви. Для цього потрібно очистити плоди червоного перця спочатку від насіння. Найзручніше це робити ножицями, тільки обов'язково в рукавичках, а потім висушити та перемолоти кавомолкою. Чилі соус. Цей соус має дуже концентрований гострий смак і тому його рідко використовують так, наприклад, щоб подати до м'яса, на кшталт кетчупу. В основному цей соус в невеликих кількостях додають при приготуванні страв, і він має кисло-солодкий, гострий смак із видимими включеннями шматочків м'якоті червоного перцю, паприки та чеснику. Такий соус можна готувати як із свіжого перця, так і з сухого, без різниці. Готую. Тут 100 г цукру. Додаю 2 чайних ложки з верхом пластівців червоного перця. Якщо використовуєте свіжий, 3-4 штуки потрібно подрібнити. Паприки гострої або ж солодкої, якщо хочете, щоб соус був не таким гострим. Тоді додавайте солодку паприку. Я додаю домашню паприку, солодку, тому вона у мене трохи світліша. Залишу вам посилання і підказки, як її робила. 4 зубчика часнику свіжого подрібнила, 2 столових ложки соєвого соусу. Якщо у вас є рибний соус, тоді 1 ложку соєвого і 1 ложку рибного додавайте. 50 мл винного оцету або можете замінити сухим вином. 200 мл води. Усе разом відправляю на вогонь готуватися. Додатково в окремій посудині розчиняю 1 столову ложку крохмалю без верха в невеликій кількості води, приблизно 2 столових ложки. Це для загущення соусу. І як тільки закипіло, вогонь мінімальний і додаю крохмаль. При повторному закипанні одразу знімаю і заливаю у пляшечку. Ось погляньте, який він красивий виходить. Коли охолоне, він стане більш густішим.
Друзі, буду рада вашим відгукам. Напишіть, чи ви використовуєте червоний перець у якості пікантної добавки. Адже більшість гострого не вживає взагалі. Але якщо його додавати зовсім невелику кількість або використовувати в складі інших приправ соусів, тоді ваші приготовані страви будуть мати особливий відтінок, користь та пікантний аромат. Тому додаю обов'язково червоний перець не тільки, щоб страва стала гострою, а заради смаку та користі. Усім бажаю бути здоровими, смачно їсти, миру, достатку, любові. Усім пока!